108 поліціянтів служать з початку заснування патрульної поліції Закарпаття. Це з 29 листопада 2015 року. За безперервний п'ятирічний стаж їх відзначили комірцевими значками. Це нова традиція управління. 5 років тому 247 патрульних склали присягу. Основне завдання патрульної поліції – це збереження життя і здоров'я громадян і максимально бути близькими, максимально бути комунікабельними із громадськістю. Тому хочу подякувати кожному громадянину, бо тільки разом з вами, з вашою підтримкою, з вашою критикою ми будемо розвиватися, ставати сильнішими і більш професійними. Наразі в штаті 273 особи, з них 202 несуть варту на дорогах краю, 35 в роті тактичного оперативного реагування, 65 в офісі. Варто додати, серед патрульних 35% жінок – це найвищий показник по регіонам України. Очільник патрульної поліції краю каже, найважче було сформувати якісну команду, аби нести службу. У нас триває набір, постійний набір до патрульної поліції. Тому, користуючись нагодою, хочу всіх запросити до наших лав, стати поруч з нами, прийняти присягу на вірність українському народу і служити, і реагувати на заяви та повідомлення громадян, а також надавати їм допомогу і оберігати їх життя і здоров'я. Майже 46 тисяч викликів – така статистика у 2016 році. У 2020-му патрульних викликали на понад 12 тисяч разів менше. В середньому за місяць – це 3836 викликів. Середнє навантаження на місяць на патрульного – 67 хвилин. Стільки часу відводиться на реагування на виклики громадян. Виставляються пріоритети між викликами, які поступають на лінію 102. Звичайно, якщо поступило виклик про грабіж і в той же час поступив виклик про порушення правил дорожнього руху, а саме автомобіль зупинився на перехресті або на пішохідному переході, то 2-3, а можливо і навіть 4 екіпажу відразу отримують виклик про грабіж і всі миттєво реагують на кримінальне правопорушення. А порушення правил дорожнього руху, воно дещо виходить на другий план. Адміністративних матеріалів у сфері безпеки дорожнього руху складено 20 392 у 2016-му, 2020-му майже вдвічі більше – 40 242. З них за водіння в нетверезому стані у 2016-му – 950, у поточному році – 1147. Це свідчить про підвищення професійності патрульних. На жаль, культура поведінки на дорозі не стала кращою, а навпаки дещо погіршилась. За 5 років нашої діяльності складає 134 728. За 5 років ми виявили, задокументували майже 5 тисяч, вдумайтеся, 5 тисяч водіїв, які перебували в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Щомісячно ця тенденція і ця цифра, на жаль, росте, незважаючи на досить значні штрафи. Найбільш болюча тема – ДТП, адже трапляються вони на закарпатських дорогах практично щодня. За 5 років зафіксовано патрульними майже 7 тисяч аварій, з них з потерпілими – 1300, травмовані – 1406. Варто додати, 30-40% потерпілих залишаються з інвалідністю. І найгірше – 129 країн загинули за цей час, в середньому за рік 25 смертельних випадків. Хочу закликати всіх без винятку максимально дотримуватися правил дорожнього руху, максимально бути коректним, максимально бути культурним на автошляхах як міста, так і області. Особливо максимально бути уважно на нововідремонтованих автомобільних дорогах та вулиць. Флешмоб «Познач себе на дорозі» – нова ініціатива, започаткована поліціянтами, до якої долучилися і журналісти. Ми за безпеку дорожнього руху!